124 плакати об'єднані тематикою Карпатських гір. Тіні забутих предків, мольфари, дехто з героїв Майдану, митці. Усе, що пов'язане з Карпатами та асоціюється з ними, лягло зображенням на папір. Проект започаткували минулого року. За цей час вже видали 2 каталоги плакатів. Також розмістили частину з них на рекламних банерах у Івано-Франківську. Плакат, який називається «Не забудемо Карпатську варту», він присвячений подвигу військовому січових українських стрільців, які у 2014-2015 році зупинили на Карпатських перевалах російську навалу. От. І що ми бачимо? Що за 100 років це повторилося. Так? Ця ситуація в Донецькому аеропорту, знову там купка українських бійців зупинила знову ж таки російську навалу. 50 авторів долучилися до проєкту. Лариса – одна з них. Дівчина – випускниця Університету культури і мистецтв. Андрій Будник був її викладачем у студентські роки і дав поштовх до створення плакатів. Зараз вона – автор однієї з робіт. В мене одна ще освіта є музична, і тому для мене була дуже близька тема саме Володимира Івасюка, тим паче, що він народився в Карпатах, і тому можна сказати, що було прогнозовано мій вибір. Найвідоміша пісня, мабуть, якою прославився Володимир Івасюк, це «Червона рута». Тобто на цьому плакаті зображена червона рута в червоних кольорах. І, звичайно, замість листочків я зобразила їх у вигляді нот. Як не дивно, але більшість студентів, які створювали ці плакати, це переселенці зі Сходу. Вони зробили плакати про західноукраїнських діячів мистецтва. Автори висилали свої роботи з Дніпродзержинська, зі Щастя, Алчевська. Брали участь у проєкті художники з усієї України, але зі Сходу були найактивнішими, зазначає організатор виставки. Ось, припустимо, ми стоїмо біля 2 плакатів, це Хельмер і Фельнер, це 2 архітектори австрійських, які побудували Чернівецький театр у Чернівцях в певному архітектурному стилі. Але ж авторка, студентка з Краматорську. Краматорськ – це 60 кілометрів від лінії фронту. І дівчина, коли робила ці плакати, вона там дзвонила і казала, що я іноді чую, як там гупає на кордоні. Виставка триватиме до 21 серпня в галереї «Митець». Вхід вільний. Юлія Никодюк, Артем Михайлов. Новини ТРК «Чорноморська».